права нацменшин. В Одесі запрацював перший в Україні ромський центр політичної участі. Його діяльність спрямована на просвітництво та навчання молоді, аби нове покоління у майбутньому презентувало інтереси ромської групи у владі. Наша мета була поставити роботу так цієї політичної школи, щоб надати можливості цим молодим людям, студентам, ромам, активістам, щоб вони ці можливості використовували в подальшому своєму житті. Перші випускники політичної школи пробуватимуть свої сили на місцевих виборах, що відбудуться восени, аби вирішувати проблеми саме ромської спільноти. Учні балотуватимуться в різних районах Одещини. Документирование – это одна из самых главных проблем, которая есть на данный момент. И без ромского представителя, который будет действительно заниматься этой проблемой, она, к сожалению, решается очень-очень сложно. Я хотела бы, как в будущем кандидат в местное самоуправление, мотивировать ромскую молодежь к тому, чтобы развиваться, учиться чему-то новому и не бояться.